Пока рахунок 0-0. Омаль. Удар и... Але поки бачимо... Чука, втрата м'яча, Юрко виходить на дану позицію. І Юрко забиває. На 8-й хвилині. Юрко, Дмитро Юрко на 8-й хвилині робить рахунок 1-0. Штанько, пішла передача, Штанько, є другий м'яч. Непогано. Штанькове перехоплення можна забити! Штанько, простріл! Забиває третій м'яч. Футболісти Брукліну. А ось момент! І тягне! Оу, удар, доволі непоганий сейв. Штанько. Перша половина. Ці Брукліну зробили 5 помін. І удар, сходинку. Ось так от. Підтягнуться. Таблиця онлайн. Що, все-таки забила? Так, Соломійчук все ж таки забуває в цьому поєдинку. На третій хвилині Андрій Соломійчук. Забити Штанько з моменту і тренування. І забивають футболісти Брукліну. Штанько. А Сергій Сидоркін визначається зараз знову ж таки Соломійчук. Можна забити знову добування. І голкіпер тягне. Удар і доволі непогано. Ну що ж, Бруклін вривається в боротьбу за перше місце, я так розумію. Ну, вроді як, да. Ще одна гра, але все залежить від того, як зараз Сокол зіграє. Надіюся, вони виграють. Знаєте, у нас тут була заруба і в минулому матчі, там грали і Євротехнобут, і інші команди, там вболювали вболівальники за полем. Сьогодні будете вболювати, я так розумію, за команду Full House? Ні, ми будемо болювати за команду Сокол. Ага, ви хочете, щоб вони стали сьогодні переможцями? Так, да, щоб вони сьогодні виграли, у них буде 44 очка, в Атлетика 44. Якщо ми виграємо, то у нас теж буде 44. Добре, давайте по грі. Дуже просто для вас. Я б не сказав, що прям сильно просто. Ну, где-то да, мы переиграли соперника, наверное, так как команда более опытная, где-то вышли. Вначале была какая-то паника, сумбур, потом успокоились, ну и, в принципе, довели дело до победы. Телега якось на себе не схожа, вони на четвертому місці зараз, а сьогодні якось просто вас... От чого їм не вистачило, як ви вважаєте? Я думаю, не хватило команді мотивації. Якщо б вони боролись за щось,
за третье, там, второе место, то ребята выходили с более сильной самоотдачей. А так, все-таки они ниже четвертого не опустятся, выше не поднимутся. Понятное дело, что нет как таковой задачи турнирной. Поэтому так, ребята молодцы, мы с ними играли в первом круге, самую первую игру. 6-5 выиграли. Поэтому очень хорошая команда, она прогрессирует. Им удачи в следующих сезонах. Дякую вам, удачи. Что ж, телега... Знаете, сьогодні, як наш говорив арбітр, телега довела, що вона телега сьогоднішнього матчу. Це так вірно? Ні, ні в коєму случаю. Це обманчиве впечатлення. Хотілося б подчеркнути те, що ми грали без тренера, там, в связи з його професіональними планами. Було складно грати, во-первых, без тренера, во-вторых, у нас не було, наверное, пару ключових ігроків. Я думаю, що... Ну и плюс ко всему у нас особо не было мотивации, там мы за третье место не боремся в силу того, что теоретически это невозможно, поэтому, я думаю, еще не хватило нам мотивации. Загалом, телега показала, що, ну, в принципі, може бодатись. Телега от зайняла четверте місце. Як ви оцените сезон? На п'ятірку, четвірку? Смотрите, все относительно, на самом деле. Если мы сравниваем с предыдущими сезонами, то, ну, конечно, прогресс виден, и он есть. А если сравнивать с нашими перспективами и планами, то нам еще как минимум 4 позиции выше надо быть. В следующем сезоне, думаю, будем претендентами сразу сходу на первое место. Сегодня у нас 3 претендента на трійку, давайте так. За кого вы вболеваете, за кого вболевает телега? Думаю, что телега... искренне болеет за Сокол. И, ну, в целом мы ко всем относимся достаточно позитивно, лояльно. Все адекватные, все хорошие, мы за всех. Поэтому как бы таких прям фаворитов, кроме как Сокола, мы не можем для себя оценить. Эти три команды играют действительно очень хорошо. Я думаю, что они заслуженно получили первую тройку. Поэтому вопросов нет. Дякую вам, удачи. We'll be right back.